Бережу український світ од лиха. Збірку поезії під такою назвою український поет Сашко Обрій презентував у Києві. Її видали за підтримки міської організації партії «Свобода». Ідея збірки – збереження живого українського слова. Кожен його твір – про рідну культуру, козацьку вольницю та вільний дух південних степів. Збірка «Бусол» багатогранна. Це і громадянська лірика, і філософія, пейзажна, інтимна лірика, і гумор та сатира. Вона сама по собі є, мені так вважається, є уособленням української ідентичності. Я намагаюся підшукувати і таку лексику, яка би була колоритною українською, саме питомою. Тобто не містила так багато запозичень. Те, що ми долучились до видання книги, от для нас це не просто чергова книжка українського поета. Це талановитий хлопець, це для мене стало очевидно, коли я послухав його, в його віршах така енергетика.